Зооволонтери стурбовані випадком жорстокого поводження з безпритульними тваринами. До нашої редакції звернулися зоозахисники. Галина розповіла про інцидент, який трапився на міському пляжі 19 вересня. Собаку, яка багато років жила на пляжі та не проявляла агресії, підстрелили. Собака живе вже 6 років в парку Приморський. Вона була тут сюди виброшена, ми її стерилізували, за нею смотрять. Вона живе непосередньо на території кафе «Маяк», і теж там її постійно кормять. Вона привита, стерилізована, з нею все в порядку. І утром, коли я вигулювала собаку, мені сказали представителі екосервісу, що собака отримала якийсь огнестріл, кров по всій набережній. Хазяїн маяка мені сказав, що це, як це все відбувалося, тому що це було утром, в 7:30 утра. Вони йшли, як звичайно, зі своїм, кожне утро вони вибрасують мусор зі своїм працівником мимо кафе «Какабонга», там от во дворі є просто вихід якраз на ці контейнери для мусора, і вони проходили мимо, а собака все время ходить з ними, так як вона живе у них на території. І виходить, що вони проходили мимо, ззаді услышали хлопок, буквально пройшли мимо дверей центральних зданий цього, да, входу, услышали хлопок, собака завизжала і побіжала вперед, звісно, кров там від цього місця. Я пішла шукати. Увидела кровь, буквально из двери выходишь, и там 5 метров начинались эти капли крови. Человек вышел, его обознали. Это Анатолий Георгиев. Я не знаю, житель ли он Южного, кто он такой. Я вообще с ним никогда не пересекалась, но так как его опознали, вот он вышел и выстрелил, получается, людям в спину. Я не знаю, как это вообще расценивать на самом деле, потому что собака шла сзади людей. То есть он мог попасть непосредственно в кого угодно, то есть не обязательно в собаку, но попал он в собаку. Я вызвала полицию, полиция приехала на место, зафиксировала вызов. Я написала заявление в полицию по этому поводу. Полиция никаких мер не приняла. Ну, как известно, у нас, как правило, такие случаи остаются просто без внимания. Безпритульна собака була доставлена у ветеринарну клініку. Їй надали допомогу. Рентген підтвердив кульове поранення лапи. Не на камеру, розповів лікар-ветеринар. Тварину після семиденного лікування повернули на пляж. Коментувати на камеру очевидець ситуації відмовився. Зоозахисники звернулися до Южненського міського суду з скаргою на бездіяльність поліції. 30 вересня суд виніс рішення. Поліція має невідкладно внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. Ми звернулися за офіційним коментарем до правоохоронців. Южненській поліції коментувати цей інцидент відмовились. Тож готуємо інформаційний запит до головного управління Національної поліції в Одеській області. Телефонній розмові Анатолій Георгіїв, якого волонтери вважають ймовірним стрільцем, заперечує свою причетність до інциденту. Коментувати на камеру відмовився. Як розповіла Світлана Компанієць, в день, коли вона опублікувала пост про поранену собаку, до неї зателефонував власник закладу «Кокобонго», на території якого нібито міг трапитися випадок стрільби. Після посту до мене зателефонував власник «Кокобонго» і Олександр Георгіїв. І був дуже обурений тим, що я сказала, що Анатолій Георгіїв, якого, можливо, бачили під час пострілу, що я сказала, що вони брати. Чогось це його найбільше обурило. Після цього він узнав, де саме можна, на яких його камерах, його закладу можна подивитися цю подію, що сталося, куди дивитися, з якого саме боку, з якого ракурсу. Я йому відповіла, що як тільки він подивиться по камерам, хто справжній злочинець і покаже нам, ми з радістю подивимось, і я привселюдно вибачусь за те, що назвала Анатолія злочинцем і сказала, що це сталася подія в Кокобонго. Ну, після цього він ще раз уточнив, де саме йому дивитися, і на цьому розмова закінчилась. Після цього він на зв'язок не виходив.
Наша знімальна група протягом тижня намагалася поспілкуватися з Олександром Георгієвим. На момент підготовки матеріалу до випуску він з цього питання дати коментар на камеру не погодився. Всі згадані у цьому матеріалі учасники мають право на свій коментар. У разі звернення до нашої редакції вони можуть скористатися правом на відповідь.